Скористатися пам'ятною ознакою на честь десантників можна лише водою. Учасники акції зробили це за допомогою 5 човнів. Маршрут той самий, який був і у ольшанців. Бузьким лиманом від села Богоявицького Вітовського району до одного з причалів морпорту. Миколаївці поклали квіти до пам'ятного знаку на честь десанту Костянтина Ольшанського та спустили на воду вінок в знак пам'яті про полеглих у бойових діях. Ця акція проходить як символ пам'яті о легендарному подвигу. Ця акція триває як символ пам'яті про легендарний подвиг нашого десанту імені Костянтина Ольшанського. І для патріотичного виховання молоді. Це підтримка наших воїнів, які воюють зараз на сході України. Ми за підтримки волонтерів сьогодні були в катерах. А також прикордонники, десантники, морські піхотинці, афганці, студенти. І це все нас об'єднує. Предлагаю возложити цвіти в пам'ять на нашому легендарному десанті, в честь його подвига і в честь освободження, 75-ліття освободження Николаєва від нацизму. Прошу вас зложитися. У подвиг теж здійснений морськими піхотинцями, такими же, як я, які захищали нашу державу під час зіткнення з нацистськими загарбниками. Історія наших предків, які воювали проти фашистсько-німецьких загарбників, визволяли наше чудове місто, також надихає нас на даний час, коли ми воюємо між нашим ворогом на сході нашої країни. Подвиг героїв-десантників Костянтина Ольшанського вважають першим та переламним кроком у визволенні Миколаєва. Адже між висадкою та звільненням міста минуло лише 3 дні. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини.